вечора всім. Давайте будемо підсумки нашого турніру. В першу чергу я хочу всіх вас подякувати вам, привітати з вдалим закінченням цього турніру від імені Львівської міської федерації шахів, про яку я зараз трошки двох слов розкажу. Хочеться окремо подякувати, звичайно, всім вам, як учасникам, тренерам, батькам, всім зацікавленим, глядачам, всім, хто приходили, присвятили свій час. Це дуже було важливо разом всім зібратися. І я думаю, хотілося б всім ще раз подякувати спонсорам або партнерам, або я не знаю, як це сказати, тому що насправді дуже багато людей до цього долучилося. Особливо це Львівська обласна шахова федерація, це є готель «Ентум», і взагалі конкретно буду багато перелічувати осіб, але багато людей дійсно долучилося до того, щоб зробити цей турнір на такому рівні. В цьому приміщенні вже було дуже багато турнірів, але я думаю, що це один із самих таких масових турнірів з залученням дуже багатьох відомих шахістів, міжнародних майстрів, майстрів спорту, кандидатів майстрів було дуже багато, біля 20 найбільше. Було дуже багато дітей, участвували представники 10 регіонів України. В принципі, можна вважати, що турнір вийшов дуже такий цікавий, великий. Так? На жаль, було тяжко провести, згідно регламенту і положення, набагато більше кількість турів, тому що зафіксовано, що це буде 7 турів, тому вже тяжко було щось міняти. Відповідно, тяжко було змінити контроль часу, який відповідає контролю стандартам FIDE. Тому, відповідно, це був такий, можливо, перший пілотний турнір такого плану, такого масштабу. І будемо всі пропозиції, всі питання будемо враховувати на наступні турніри, щоб цей турнір, можна сказати, це буде серія турнірів Кубку міста Львова, щоб він розвивався і надалі. Будемо всі ті нюанси прораховувати наперед. Думаю, ну, на жаль навіть, дуже багатьох тут немає серед нас, маю на увазі тих, хто не зміг прийняти участь з тих чи інших причин в цьому турнірі, за браком місць, тому що дуже є важливе питання приміщення львівського такого плану, щоб у нас хоча б було чоловік на 200, ми могли зібратися і грати в шахи. Тому, власне, коротко хотів сказати про програму Львівської міської федерації шахів. Це такий новий шаховий рух у Львові, який почав недавно, можна сказати, діяти, щось починати робити. Якщо ви знаєте турнір «Львівські традиції», яким я, в принципі, я головний ініціатор цієї ідеї, це вже більше такий професійний рівень, звичайно. Але хотілося б все-таки підняти такі масові шахи, аматорські, з колін. Ну, це дійсно таке слово, тому що я давно не пам'ятаю такого масового турніру з різним рівнем гравців. І це дуже важливо, щоб старші передавали досвід дітям, а діти, в свою чергу, починали грати з дорослими, щоб був Львівської міської федерації шахів, буде власне грати це. З інших міст, так, і, звичайно, львів'яни, щоб могли мобілізуватися. І тому це таке головне питання. Відповідно, я особисто буду якимось чином, не знаю, чи керувати, буду займатися якимось великим пластом роботи. Так само в нас вже є багато людей зацікавлених. Вже є така, мабуть, команда навіть, декілька людей. Я вас всіх заохочу до співпраці, якийсь там любий напрямок допомоги, яка тільки можлива буде. Це треба там буде робити сайт, там якісь взагалі організація турнірів. Так? Тобто всіх попросив якийсь спосіб контактувати, долучатися до того, щоб ми могли спільно якби робити нашу всю одну справу. Ну, це на майбутнє. Це так коротко розкажу про плани. Так само хочеться зазначити, під час турніру не було особливо часу на це, але хотілося б зараз про це наголосити. У нас буде відкрите членство в цій федерації, тобто без якихось там обмежень, так, всі можуть прийняти в цьому участь, так, не обов'язково львів'яни, всі. Ось у нас вже є друзі-поляки, наш друг Рустам Гуняк з Азербайджану, тобто вже
І такий відкритий статус він дозволяє розраховувати на те, що разом спільно з обласною федерацією ми будемо робити спільну петицію, таке ходатайство, щоб в принципі у нас у Львові повстав якийсь світ, який майданчик посередньо, де ми могли збиратися. Це не особливо важливо, чи то це буде приміщення Федера 1 колишнього шахового клубу, можливо, це буде інше, так? Але спільними зусиллями вся наша шахова громада Львівщини, ми можемо, я думаю, розраховувати на те, що можливо нам вдасться доступитися до влади і рішити це питання. Тому я дуже є на такому ентузіазмі і вважаю, що це можна робити тільки спільно, якщо покажемо, що нас є багато. Тому якби це таке відкрите членство і кожен може прийняти в цьому участь. Якщо хтось захоче так добровільно, без якихось обмежень, заповнити заяву на вступ, то це можна буде зробити після закриття, а можна в процесі. Тобто ми тільки починаємо свою діяльність, тому всіх я запрошую. Вибачте, що так довго, але коротко хотілося розказати би, власне, про Львівську міську шахову федерацію, щоб це так було трошечки ясно. А тепер перейдемо до спортивних результатів, перейдемо до наших переможців та призерів усіх нагород. І почнемо ми з першого місця. Приємно відзначити, що статус відкритого такого зимового кубку переможцем виявився шахіст з міста Житомира, це майстер спорту, тренер в Україні, це майстер спорту України Ігор Лупенів. Запрошую. Так само перше-друге поділили, але згідно додаткових коефіцієнтів Куба, це друге місце кусів. Приємно, наш львів'янин, майстер спорту, майстер фіде, учасник багатьох турнірів в Львові, в Україні, так само за кордоном. Це є Олег Терлецький. Третє місце посів наш гість, можливо, один із найдальших, міжнародний майстер з міста Одеси, це Василь Петірці такі формально, це можна назвати такі призові, так можна сказати, вони досить символічні. П'яте місце приємно зазначити, наш друг, гість, можна сказати, дуже близько він до нас живе, через гори переїхати, да, тут недалеко. Місто Мукачеве, це Василь Гульман. Розраховував на перше місце, бо, можливо, при перемозі можна було взяти перше. Так, і нагородимо ще три учасники, першу вісьмірку. Нагородимо за шосте місце, це є Филип Лов'є, запрошуємо. За сьоме місце це майстер спорту Олег Поліщук. Грамота на згадку зі двома. Да. Вас багато зв'язує з цим містом.
І восьме місце представник з міста Рівного, кандидат на мистецтво спорту Ілля Пугачов. Він змушений був раніше поїхати. Давайте тепер додаткові номінації почнемо з наших юніорів, так, з наших дітей. Спочатку, перше місце в категорії найкраща дівчина до 12 років. Це є Романюк Лідія, прошу розглянути. Дуже провів такий хороший турнір на високому рівні. Це поки що першорозрядник Андрій Продун. Старшої категорії, їх так само було декілька, тому вони між собою змагалися. Перше місце виборола першорозрядниця Ірина Панік з Львова. Також за друге місце поділене до 20 років, це є наша гостя з міста Житомира Олександра Помпуха. Друге місце зайняв кандидат майстри спорту Волошинський Любомир. Так,
Максим Батьків, кандидат в майстри спорту. Нема? Розташ Максиму привіт. Так, і ще в нас був один такий приз серед такого старшого покоління. В принципі, багато учасників грало в цій категорії. Ну, приємно відзначити, що перше місце зайняв представник міста Львова, всім відомий майстер спорту, людина, яка дуже часто грає в шахи на високому рівні, на чемпіонатах України, серед незрячих шахістів. Це наш друг і колега, це Іван Іванович Яцишин, якого вже немає. Він провів дуже хороший турнір. На жаль, у передостанній партії з Василем Гуйвоном помилився, там були такі на три результати партія. Але ми його нагородимо заочно і можемо запросити Володимира Степановича Потурина, якщо ви можете відібрати нагороду, передати. Добре. Так, і далеко не йдіть, Володимир Степанович. За вас теж є така символічна така грамота за, можна сказати, за участь, за ваш вклад в цей турнір. Ви теж боролися за перші місця протягом цього турніру. Хотілося б вам подякувати і нагородити символічну грамоту. І хотілося ще одну учасницю нагородити. Це такий останній, такий теж такий символічний приз за участь. Це представниця міста Києва. У нас така була чарівна дівчинка. Це можна приз організатора таких зрительських симпатій. Це є Франко Варвара. Денісюк. Я вже із спорту нас. Ну, я тебе поздравляю, спасибо за участие. И символический диплом. И, в принципе, по спортивных результатам все. Хотел подякувати вам всем, что пришли. Если были какие-то незручности, або какие-то моменты, я думаю, ми з суддівською колегою пробували вирішити на протязі турніру. Будь ласка, зголошуйтеся до співпраці. Я думаю, що разом з нас може багато чого. Дякую.